Надеемся, вы знаете, что в понедельник 24 февраля уже началась масленичная неделя. Основной праздник состоится в воскресенье 1 марта, но и в другие дни недели есть что отметить. На масляному тижні не вживали м'яса, а виключно молочні продукти та зазвичай вшановували худобу. Колись у цей час у селах протягом тижня тривали народні гуляння. Заміжні жінки колодкували, тобто кепкували з неодружених чоловіків. Випікання млинців береш початок від жертовного хліба стародавніх язичників, де коло вважалося знаком сонця. Млинці годували із житнього та пшеничного борошна, а також із різних злаків – гречки, проса, вівса. До млинців подавали масло, сметану, мед, малосольну рибу, оселедець, варення. Звичай відзначати масляну виник задовго до хрещення Русі, України, князем Володимиром. Свято проводів зими та зустрічі весни було однією з найбільш популярних традицій у слов'янській культурі. Масляну в народі ще називають колодкою або колодієм від слів «колодка», «коліно» та «колодій» – «бог шлюбу». У понеділок зранку одна з молодиць у корчмі, де збиралися парубки, клала на стіл невеличке поліно або палицю, колодку. Інші за чергою повивали її шматками полотна. Потім знову клали на стіл. Це означало, що колодка народилася. Святкове частування, присвячене цій події, тривало до вечора. Наступного дня, у вівторок, святкували хрестини колодки, в середу – похрестини, в четвер колодка помирала. П'ятницю її ховали, а в суботу плакали за нею. Звісно, ніхто за колодкою не плакав. Вона символізувала прощання із зимою. Колодка була і предметом покарання тих молодих людей, які не встигли або не поспішали побратися. На масляному тижні до їхніх рук прив'язували колодку, і позбутися її можна було тільки через викуп. «Не женився єси, то колодку неси», – говорить стародавнє прислів'я. На масляному тижні прийнято родичам ходити одне до одного в гості. До тещі на млинці їздили в середу. Цей день ще називали «зноби-баби». Зазвичай у середу вся родина збиралася за одним столом, щоб улюблений зять був задоволений. Четвертий день масляниці називали переломним або широким. З цього дня починалися великі гуляння із частуванням. Поряд із млинцями та налисниками головною їжею на масляну були вареники із сиром і сметаною, гречані млинці на маслі або смажені на смальці. У п'ятницю теща їздила до зятя на млинці, і тепер вже зять думав, як до неї придобритися. Після частування зятю належало повозити тещу на санях вулицями села або ж міста. Сервіс залежав від характеру тещі. Злу і сварливу зять віз не рівною дорогою, а лагідно – рівненькою. Найбільш урочисто відзначали неділю. До цього дня готували вареники з сиром. Організовували масові гуляння, ігрища, забави. У цей день потрібно було обійти усіх родичів та сусідів і попросити пробачення за всі скоєні образи, аби очиститись перед Великим постом від усякої скверни. До речі, у неділю не вживали горілки, а перед сном ретельно полоскали зуби, аби чорт не витяг сир, що залишився після масляної разом з зубами. Про святкування, які тривали протягом тижня, жартома говорили. «Масляна, масляна, яка ти мала, аби ж тебе 7 неділь, а посту одна». Аж скоро у нас весна, наче квітка чарівна.